Це вже четверта сесія депутатів Хмельницької міської ради сьомого скликання. Обранці отримують посвідчення і беруться до роботи. Основне питання сесії – затвердження головного фінансового документу. Ми абсолютно свідомо робили цей бюджет соціальним. І це, скажімо, була моя ініціатива, аби збільшити видатки на матеріальну допомогу. Бо кількість заяв з боку людей збільшується просто в рази. Якщо раніше людині виділяли 180 гривень, для мене це просто знущання над людиною. Да? Ми збільшуємо в два рази видатки на матеріальну допомогу. Остаточний варіант сформували вже після прийняття Верховною Радою держбюджету. До речі, в ньому передбачено збільшення державної субвенції за енергоносії для загальноосвітніх шкіл, а також кошти на зростання посадових окладів працівників бюджетної сфери. Збільшення видатків на оплату праці працівникам бюджетної сфери в середньому на 12,6% до уточнених показників 2015 року, що забезпечує в повному обсязі зростання мінімальної заробітної плати з травня місяця 2016 року 1450 та грудня 1550 гривень, а також враховує підвищення посадових окладів працівників бюджетної сфери відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1013 від 9 грудня 2015 року. Однак державна субвенція для галузі охорони здоров'я зменшиться більше як на 4 мільйони гривень. Місцеві фінансисти обіцяють, на зарплату медиків це не вплине. Відповідне зменшення на 4,3 мільйона гривень проведено по нарахуванню на оплату праці у зв'язку із зменшенням єдиного соціального податку з 36 до 22%, що в кінцевому результаті не призведе до зменшення заробітної плати працівникам галузі. А ще у Хмельницькій міській раді обіцяють, наступного року учні молодшої школи харчуватимуться у загальноосвітніх закладах безкоштовно і водночас якісніше. Поліпшитися має і харчування у дитячих садках. Проте батьки, відповідно до законодавства, мусять сплачувати більше половини суми зі своїх кишень. Згідно постанови Кабміну, 60% вартості харчування в ДНЗ повинні оплачувати батьки. Ми проводили зараз громадські слухання, батьки хочуть навіть не 16 гривень, які ми пропонуємо, а 20. 70-75% хочуть, щоб було більше, але щоб був контроль за якістю харчування. Свої корективи у бюджет внесла і децентралізація. Тепер не з державної, а з міської скарбниці мають фінансуватися заклади профтехосвіти Хмельницького. Принаймні перші 3 місяці наступного року. А далі на ПТУ, ймовірно, чекає переформатування. А ще на плечі хмельницьких платників податків тепер лягає і відшкодування за пільгові перевезення. На це у бюджеті 2016 передбачено 28 мільйонів гривень. Проти 24 мільйонів у минулому році. І вже у лютому місцеві депутати сподіваються ухвалити бюджет розвитку міста. Допоки ж у міській раді чекають пропозиції громади з цього приводу. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.